Владико, часом мені доводиться чути такі речі, що якщо головою церкви є Ісус Христос, люди, які належать до церкви, вважають, що все, що вони роблять, є загалом правильним, є благословенним. Але часом, з точки зору просто здорового глузду, те, що вони роблять, погано співставляється з християнськими заповідями. І доводиться там відділяти віру від поведінки окремих людей, які належать до церкви, і навіть від поведінки окремих архієреїв. Як сказав, треба пам'ятати, що всі члени церкви, крім голови, яким є Ісус Христос, всі ми є грішні. Всі ми. Один чи другий момент нашого життя не поводимось так, як треба. Так, як Ісус Христос вчить. Так, як Він хотів би, щоб ми поводились. Бачите, церква – це не є спільнота святих, досконалих. Це є спільнота людей немічних, які тут чи там не сповняють Божої волі. І це треба зрозуміти. Церква – це є, я б сказав так, це є спільнота тих, хто хоче, старається сповняти Божу волю, але йому не завжди це вдається. І це треба зрозуміти. Не треба, що так сказати, дивитися на церкву, як вже справді спільнота досконалих, що людей, які абсолютно вже ніколи і ніде не проминуть, не злегковажать Божим законом. Ми всі є дуже-дуже немічні люди. Чи це архієрей, чи це священник, єрей, чи це монах, монахиня, мир'янин, мир'янка. Тут різниці нема. Ми всі є людьми грішними. В католицькій церкві є наступник святого апостола Петра, папа Римський, єпископ Рим. Він також ходить до сповіді, бо він є тільки людина. Він не є поза гріхом. Він так само, як всі інші, мусить перепросити Господа Бога, мусить надолужити за свої гріхи. Нема нікого між нами, людьми. Одинока особа поза Ісусом Христом, яка в своєму житті ніколи не провинилась супроти Господа Бога, це була Пресвята Богородиця. Особливим даром Божого провидіння. А поза тим ми всі люди, які б ми не були, яке б не було наше становище, яка наша наука, наше походження чи що, ми всі є людьми грішними. Церква – це є спільнота грішних.